Ми планували акцію як мирно, зброї при нас не було ніякої. І коли ми зрозуміли, що це засідка, з лівого боку від обладміністрації вибіг натовп Беркуту приблизно в 100 людей і побіг до нас з дикими криками. Ми вирішили відходити в праву сторону від адміністрації, і там нас чекали вже в машинах, сиділи так звані тітушки. Досить міцної статури були люди середнього віку, одягнені в спортивний одяг, в шкіряний одяг. На правій руці ми зауважили, вони носили жовті стрічки. Тобто вони одночасно маскувалися під нашу самооборону і, щоб розрізняти між нас себе, то носили такі стрічки. Коли я пробігав проз ці автомобілі, я побачив, як одного з наших хлопців збили з ніг двоє цих нападників. В них були біти, і вони почали його бити. Він відбивався від них. Я підбіг, щоб заступитися за нього, і оттягнув одного тітушку на себе. Потім пізніше сталася така потасовка між нами, бійкою то не назвеш, але реально другий переключився теж на мене, підбіг третій, і мене вдарили по голові, і далі я вже знепритомнів. Після того вже добіг Беркут, і вони передали мене Беркутам. Беркут уже бив своїм кійком лежачого мене, скільки завдав ударів, я думаю, певно, від 20 до 30. Я був уже в притомному стані, і тому все добре відчував. Власне, чим відрізнялося це побиття від другого? По голові він мене не бив вже, оскільки в мене була голова розбита. Він бив мене по всьому тілу, наскільки там міг. Я захищався. І часто наносив удари просто в одне й те саме місце. Тобто для того, щоб розбити напевне. Потім після того нас перетягли беркутів, та нас таких постраждалих було кілька. Я думаю, по перекличці десь 9 людей. Нам зробили перекличку вже в автозаку. Але спершу нас потягнули в автобус Беркута і погрузили всіх на підлогу. При тому теж жорстоко били і скакали ногами. Тобто підскакували, щоб зламати ребра або щось таке. Мені там трохи пощастило, бо зверху мене поклали іншу людину. Тобто я лежав під кимось, по тій людині скакали ногами. Багато людей просилися, щоб їх не били і таке інше. Багато дуже було крові на підлозі, це я добре пам'ятаю, вона була слизька від крові. Потім пізніше нас перевели в автозак. В автозаку вже керували бійці внутрішніх військ. Вони поводилися менш жорстоко, вони нікого не били, але дуже жорстоко попакували людей. Там були клітки маленькі, розраховані на одну людину. Вони туди пакували по троє. І там дуже потерпала людина старша. Вона хвора на діабет, дуже тяжко дихала і просився, що він помре. Випустіть мене, бо я помру. І нас там стояло троє. Двоє стояли, і ця старша людина сиділа. І він просився дуже, але ніхто на нього не зважав. Врешті стали проситися і ми, ті двоє, що стояли з ним, щоб його випустили, ту старшу людину. А зі мною поруч опинився репортер білоруського каналу, наскільки я пам'ятаю, Белсат. Він показав своє посвідчення, і його врешті звільнили з цього автозака. Але потім ми вже побачилися з ним у лікарні, бо його теж зашивали. В нього була рана на голові. Врешті, дякувати Богу, може то на краще сталося, що в мене були тяжкі пошкодження, і мене із райвідділка, із Соснівського райвідділка мене забрала швидка, і ще 2 людей. І я тоді мав змогу все-таки втекти з лікарні, тому що по мене приїхали міліціонери в лікарню, чатувало 2 міліціонерів на поверху, їх лікар не пустив до мене, сказав, що я в тяжкому стані. І двоє чатували біля входу. Вже звідти мене друзі викрали, можна сказати так.